З усіх стадіонів, які прийматимуть Євро, парк «Олімпік Ліон» відкрився останнім. Схоже, тут досі тривають підготовчі роботи, хоча із січня вже відбуваються матчі чемпіонату Франції. Пані Яна Бертник, українка, яка живе неподалік нового ліонського стадіону, погодилася зробити нам оглядову екскурсію. Є чутки, о, як це ми будемо тепер. Дуже буде шумно, дуже буде багато людей, парковка, там, десять. Але такого нічого немає, зовсім немає. У нас було відкриття. У нас було декілька тут матчів уже. Якщо ми щось і навіть чуємо, це такі маленькі відголоски десь в кінці матчу, коли вже зовсім сотихло, близько там 11-12 години ночі. Впродовж дня навіть у нас немає тут великих заторів на дорогах. Все досить добре організовано. 415 мільйонів євро – такою є офіційна вартість нового стадіону у Ліоні. Це найдорожча арена Євро-2016. Інший стадіон не такий дорогий, зате більш відомий. Славетний стад-Жерлан у Ліоні не прийматиме матчі Євро-2016, відтак збірна України в ньому теж не зіграє. Але є один факт, який пов'язує нашу країну з цим стадіоном. 1986 рік «Динамо» тут здобуває Кубок Кубків. Можливо, цей факт надихне збірну України, і вона теж здобуде важливу перемогу над Північною Ірландією у Ліоні. Стад «Жерлан» упродовж довгих років був домом для футбольного клубу «Олімпік Ліон», а нині тут відбуваються регбійні матчі. Ззовні цей 90-річний стадіон виглядає не так привабливо, як його новенький сусід, однак про знесення не йдеться. Стадіон, він побудований дуже відомим архітектором Тоні Гарніє, який із сім'ї Гарніє, як опера Гарніє в Парижі, ви, мабуть, знаєте. І тут є стадіон «Жерлан», то одна з таких із найкрасивіших будівництв Тоні Гарніє. То пам'ятник архітектури, його ніхто ніколи ніяк не зламає. У Ліоні справді багато людей, які спілкуються українською. За підрахунками місцевих українців, їхня спільнота налічує близько 2000 осіб. Усі вони, так чи інакше, залучені до Євро-2016. Українці Ліона ґрунтовно готуються прийняти своїх земляків. Зокрема, вони зняли серію відеогідів для гостей міста із детальними поясненнями, як дістатися до стадіону або як користуватися громадським транспортом у Ліоні. Я сподіваюся, що збірна України, приїхавши у Ліон, відчує величезну підтримку, тому я, власне, бажаю їм під час матчу чути оплески, чути викрики, чути вболівальників наших, так? Бачити наші жовто-блакитні кольори, і я сподіваюся, що це допоможе їм і надасть сил, надасть наснаги у грі. Збірна України неодмінно відчує себе у Ліоні як вдома, адже навіть місцева влада буде підтримувати наших футболістів у грі з Північною Ірландією. Це у нас мерія 3-го району Ліона, і вона визначена як така, яка буде опікуватися збірною України. На час прийому української делегації і взагалі 15-16 червня, коли відбудеться матч збірної України в Ліоні, тут висітиме прапор України. Таким чином вони хочуть вітати українців, показати, що українцям тут всі раді, їх чекають і запрошують збірну, щоб вона гарно тут виступила. Ми остаточно переконалися, що у Ліоні наша збірна не буде обділена увагою, коли зустрілися на центральній площі міста із активом ліонських українців. У середині червня до них приєднаються приїжджі фанати, і тоді вони разом зможуть забезпечити гучну підтримку. Слава Україні! Героям слава! Прошу, передайте привіт для наших земляків там в Україні. Тут приїжджайте до нас. Ми вас чекаємо. Не лише Ліон може потішити вас чимось рідним, українським. Париж, столиця, бульвар Сен-Жермен, 186. Саме тут знаходиться площа Тараса Шевченка і пам'ятник великого кобзаря. У Парижі Україна може зіграти лише у плей-офф. У столиці наближення грандіозного футбольного чемпіонату відчувається не так, як у Ліоні. Але я би не сказала, що 100% французів знають про Євро і готуються до нього. Це радше справа от вболівальників, вони всієї нації. Це трошки інакше, ніж було у нас 2012 року. Вірніше, це зовсім інакше. Менше року тому столиця Франції пережила кілька терактів. Проті моторошні події нагадують посилені заходи безпеки та квіти біля кафе «Батаклан», яке стало мішенню терористів. Дуже багато робиться для того, щоб певною мірою заспокоїти вболівальників, запевнити в тому, що все робиться для того, щоб це було дійсно свято футболу, яке не було б
якось затемнено, не було під впливом якихось терористичних дій. Так що я бачу, що це сприймається французькими властями дуже серйозно. Завдяки Євро-2016 Франція хоче покращити свою туристичну привабливість, яка знизилася після терактів у листопаді. Загалом до Франції має завітати понад 2 мільйони вболівальників, тому питання безпеки тут дійсно пріоритетне. Нас запевнили, що місцеві спецслужби працюють у посиленому режимі, вулиці патрулюють озброєні військові, а на вході до значних туристичних місць охорона оглядає речі відвідувачів. Французька сторона наголошує, що вона робить все можливе, щоб забезпечити безпеку. Затягуються додаткові кошти для залучення додаткових сил. Французька армія також залишиться в стані підвищеної боєготовності і є спеціально розроблений план «Сентінель», в рамках якого військовослужбовці братимуть участь у патрулюванні вулиць, захисті культових об'єктів. Зброєю у руках поліції вже нікого не здивувати. Євро-2016 буде не лише футбольним змаганням, але й іспитом Франції на безпеку. Захисні огорожі, ряди жандармерії, яка чемно завертає людей на їхні правильні позиції, на правильні місця. Зараз відбувається фінал Кубка Франції. Це, по суті, генеральна репетиція стадіону «Стад де Франс», який прийматиме фінал Євро-2016. Я щиро сподіваюся, що в цьому фіналі на «Стад де Франс» зіграє збірна України.